Олесь Гончар – солдатська гордість. Опалений полум'ям бою, в диму прокоптілий гірким, гордись піхотинцю собою, солдатським званням своїм. Гордися, що в бурю й негоду женеш ти прокляту орду, що спиш у тяжких походах кілька хвилин на ходу. Що гори землі скопала твоя лопатка мала, що втома тебе валяла, а повалить не могла. Що в чорній окопній постелі ніч обіймає глуха, що змокши твоя шинеля так на тобі висиха. Що біль поразок і горе найперше на себе приймав, гордись, що в найтяжчу пору надію в серці мав. Що й чорту було не під силу, усе ти витримать зміг. Ти пекла пройшов горнило і все-таки переміг.